Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні обласна військова адміністрація організувала тимчасове переміщення до Румунії дітей та супроводжуючих осіб з Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини. Кожному з них гарантовано безпечне перебування на території країни, діти забезпечені медикаментами, медичною допомогою, а також засобами реабілітації. Також продовжуємо підготовку до осінньо-зимового періоду. В цьому сезоні наше головне завдання – це раціональне використання енергоресурсів на всіх рівнях споживання. Підготовка до опалювального сезону – це частина оборони нашої країни. Ми маємо пройти його впевнено, незважаючи на всі виклики та загрози. Тихо і всі ночі. Все буде Україна!